Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову від рівня початкового elementary до рівня професійного advanced. Це вже у нас 134 заняття. Ми продовжуємо з вами вивчати час в англійській мові past continuous. І на сьогоднішньому уроці розглянемо з вами саме question tag. Question tag, застосування його у часі past continuous. Давайте одразу з вами почнемо. Ось question tag, сподіваюся, ви пам'ятаєте, це те, що в нас українською в кінці речення перекладається як «чи не так». Застосовується для того, щоб дізнатися, чи співрозмовник погоджується з нашою думкою чи ні. Але на 90% ми впевнені, що так, співрозмовник погоджується з цією думкою. Але все одно хочемо перевірити, чи це так. І так, дивіться, друзі. Спочатку давайте розглянемо з вами стверджувальне речення, affirmative statement, affirmative sentence. І тоді в нас буде негативний question tag. Тобто тут у нас, бачите, принцип батарейки. Якщо в першій частині в нас ствердження, в другій частині в нас за принципом батарейки мінус. Плюс-мінус. Ось дивіться. Subject I, he, she, it was. Для I, he, she, it в нас буде was. Потім дієслово з інговим закінченням. Потім пишемо з вами кому, ставимо. І принцип батарейки. Питання з частичкою not plus subject I, he, she, it. І знак питання. Дивіться, друзі, ось також одразу дивіться на все речення. Якщо ви бачите в кінці знак питання question mark і бачите ось тут question tag, то і перша частина в нас буде за формою йти не питання, а як ствердження. Peter was doing his homework yesterday in the evening, wasn't he? Тобто в першій частині йде ствердження. Добре, друзі. Також давайте з вами одразу збудуємо речення на цю конструкцію, одразу, щоб закріпити ці знання. Наприклад, ось таке. Пітер намагався відремонтувати зламаний двигун автівки вранці. Чи не так? Чи не так? Дивіться, друзі. Спочатку перша частина йде у стверджувальній формі. Пітер намагався was trying to do something. Was trying to repair. Repair, бо також можна використати слово fix. Fix, або краще repair the broken engine. Він вже зламаний. Broken engine of the car in the morning. І дивіться, якщо тут було в нас was, робимо ось тут чи не так у формі питання. Was. Якщо тут був плюс, робимо мінус, і мінус в нас і мінус в нас означає частичку not. Wasn't і додаємо subject he. Peter was trying to repair the broken engine of the car in the morning. Wasn't he? Wasn't he trying to repair the broken engine of the car in the morning? Добре, друзі. Дивіться, це в нас була формула, коли в нас з вами subject I, he, she, it. За умов, що в нас спочатку йде плюс, потім мінус. Тобто affirmative statement and negative question tag. Ось тут плюс, в другій частині мінус, negative question tag. Тепер за таких же умов affirmative statement plus negative question tag, але вже коли в нас subject це виключно you, we або they. Тоді вже, як ви можете побачити, в нас вже буде were
plus verb ing. І також question tag у нас буде вже не wasn't, а weren't. І теж самий subject. You with they. Давайте на таку структуру збудуємо одне речення. Наприклад, ось таке речення. Ти читала книжку, коли я тобі подзвонив? Чи не так? Тобто, ми на 90% впевнені, що так, коли я їй подзвонив, вона читала книжку. Але все ж таки хочемо побачити, чи вона погоджується з нами. І так, спочатку йде в нас, бачите, statement, affirmative statement. You were doing something. You were reading a book when I called you. Тут, бачите, в нас case interrupted. Interrupted sentence. У нас є, пам'ятаєте, parallel actions, interrupted actions and action in progress. Ось тут у нас interrupted action. You were reading a book when I called you. Чи не так? Чи не читала ти книгу, мається на увазі, коли я тобі подзвонив? Дивіться, were plus not, negative question tag, якщо в нас affirmative statement, were not you. Або скорочена форма were not, weren't. You were reading a book when I called you. Weren't you? Добре, друзі. Це в нас, ще раз, спочатку йде affirmative statement, потім negative question tag. Спочатку плюс, в другій частині мінус. За принципом батарейки. Тепер давайте розглянемо з вами такий сценарій, кейс, коли в нас з вами спочатку йде negative statement, а потім вже за принципом батарейки буде affirmative question tag. Ось якщо в нас subject I, he, she, it, то виглядати це в нас повинно ось так, за такою формулою. Дивіться. Subject I, he, she, it, plus wasn't, спочатку negative statement, plus verb ing, кома, was. I, he, she, it. Наприклад, друзі, давайте згідно цієї формули збудуємо ось таке речення. Не дощило на протязі вашого походу на вершину Говерли, чи не так? Ми з вами вивчаємо і закріплюємо наші з вами знання в темі Past Continuous, минулий продовжувальний час. Тому і тут давайте перекладемо не дощило у плані не йшов дощ. Тобто у часі Past Continuous. It wasn't raining. Дивіться, друзі. It wasn't raining during your hike to the summit of Goverla. Або, наприклад, it wasn't snowing during your hike to the summit of Goverla. І далі, за принципом батарейки, якщо negative statement, як тут у нас, то affirmative question tag. Was it? Or was it raining during your hike to the summit of Goverla? Answer the question. Добре, друзі. І тепер теж за умов, якщо в нас negative statement спочатку, і потім вже affirmative question tag, то якщо в нас також subject вже you with they, то маємо ось таку формулу. Вже не wasn't, а weren't. Weren't plus verb з закінченням ing. І в question tag were plus subject you with they. Давайте під цю формулу ось підберемо ось таке речення. І його зараз давайте перекладемо. Так, тут трохи не влазить в нас. І так, ти не прибирав свою кімнату, як я просив тебе, коли я зайшов до твоєї кімнати, чи не так? Тобто, коли я зайшов до твоєї кімнати, ти не прибирав. Ця дія тобою не відбувалася. Тобто, це можна також сказати як interrupted action. Тобто, ти повинен був прибирати, коли це interrupted your action, коли я зайшов до твоєї кімнати. А ти, бачите, тут ми на 90% впевнені, що
цього не було, не відбувалося, що ти не робив, не прибирав свою кімнату. Прибирати – це дієслово clean, you weren't doing something. Забувайте, друзі, з you не wasn't, а саме weren't. You weren't cleaning your room as I asked you to do. As I asked you to do. Ну, якщо прям формально-формально, то краще застосувати тут час, дія перед якоюсь дією. As I had asked you. Це в нас past perfect. Але цей час ще ми не вчили, тому і так, в принципі, теж буде нормально. As I asked you to do. When I entered your room. When I entered your room, you weren't cleaning it. As I asked you to do previously. Чи не так? Чи ти прибирав її? Were you? Were you? Тут знак питання в нас. Так, секунду, друзі. Ось. You weren't cleaning your room as I asked you to do when I entered. When I entered it, краще сказати. Щоб ще раз не повторюватися. Не повторювати слово room. When I entered it. Were you? Were you cleaning your room as I asked you previously to do when I entered it? No, you weren't. I saw you playing video games. Або того, кого ми запитали, може відповісти No, I wasn't. I was playing video games. I'm sorry. I'm terribly sorry. I will do it right now. I will clean my room right now. But please do not punish me. Добре, друзі. Question tag. Дивіться, у нас може бути спочатку affirmative statement, потім negative question tag, або negative statement і потім affirmative question tag. Принцип батарейки. Добре, ось ми і розібрали усі формули щодо застосування question tag в past continuous. Тепер давайте вже перейдемо з вами безпосередньо до практики головної цього заняття. І так, почнемо. Перше речення. Вони обговорювали нову політику компанії під час засідання ради. Чи не так? Дивіться. Company's new policies. Якщо тут у нас в українській політику, то англійською plural, множина. Policies. І вони обговорювали, тобто вони щось робили на проміжку якогось часу у минулому. Звісно ж, це в нас з вами past continuous. They were discussing. They were discussing the company's new policies during the board meeting. Або they were discussing the company's possible policies that could be implemented in the future, in the upcoming update. Weren't they discussing the company's new policies during the board meeting? І можете, наприклад, ось придумати якусь відповідь. А ми, друзі, йдемо з вами далі. Дієслово behave – поводитися. Поводитися. Тобто, також можна сказати вести себе. Ось другий діалог. Хлопці, перекладемо boys. Ви добре поводилися, коли мама та я були поза домом ввечері? We were out in the evening. We're out in the evening. Наприклад, ми десь були у знайомих в гостях чи на вечірці і
своїх дітей не взяли. Тобто ось тут, коли мама та я, це ми не кажемо про свою маму. Так тато може, наприклад, муж казати про свою супругу при дітях. Тобто дітям вона ж їх мама, тому він так і каже. І в англійській так само в нас. When mom and I. Тато може сказати дітям. When mom and I. І вони, діти, відповідають. Так, наш сусід Том добре доглянув за нами. Тут же поза це як констатація факту, що він доглянув. Він не доглядав, а доглянув. Добре за нами. Ми навіть грали у настільні ігри разом. Ось тут вже не пограли, а грали. Continuous. І так, давайте почнемо з вами будувати цей діалог англійською. Boys behave, додаємо ing, і в нас останній ось це і змінюється на I. Boys, you're behaving well when mom and I we were out in the evening. For example, we were out in the evening because our friends invited us to a restaurant. That's why we wanted to go together without our kids. That's why we asked Tom to look after them or to take care of them while we are out. He did this. He took great care of them. He looked after them as per our request. You were behaving well, weren't you? Weren't you? Or I'll ask neighbor Tom whether you were behaving well or not. And their response is yes. We were behaving well. Our neighbor Tom took great care of us. We even ось тут дивіться. We even played, як констатація факту, we even played board games together, або можемо змінити саме, що ми грали в настільні ігри, як процес. We were even playing board games together. We were even playing board games together. Boys, you're behaving well when mom and I were out in the evening, weren't you? Yes, our neighbor Tom took great care of us, and we were behaving extremely well. We were even playing board games together with Tom, with our lovely neighbor Tom, that agreed to take care of us, to look after us. Добре, друзі, йдемо з вами далі. Culinary skills – кулінарні здібності. Або можна skills замінити, наприклад, на слово таке, яке ми вже вивчили – abilities. Ну ось з culinary краще все ж таки skills – здібності, як навички. Culinary skills. І також фраза здивувати когось – це surprise someone. Наприклад, є просто surprise, а дієслово surprise someone – це здивувати когось. Давайте це з вами застосуємо для перекладу третього діалогу. І так, дивіться. Вона готувала дуже смачну домашню страву для своєї родини. Чи не так? She was doing something. Wasn't she? She was cooking. Тобто тут ми з вами
робимо акцент на тому, що це не просто як факт ми кажемо, що ось вона приготувала, а те, що вона готувала, це зайняло якийсь проміжок часу у минулому. She was cooking a delicious homemade meal for her family. Wasn't she? І відповідь так. Це або yes, або yes, she was. She was cooking a delicious homemade meal for her family. She wanted. Вона хотіла. She wanted to do something. She wanted to surprise them, meaning her other members of her family, with her culinary skills or her culinary abilities. She was cooking a delicious homemade meal for her family, wasn't she? Yes, she was. She wanted to surprise them, her members of her family, with her culinary skills. Because we can also add to the sentence, to the response. He used to have no culinary skills or poor culinary skills, but after she completed the course called culinary skills for beginners, or like learn how to cook delicious meals, after she completed this course, she learned the ropes how to actually cook delicious meals, and she wanted to surprise her members of her family with her culinary skills. Добре, друзі, йдемо з вами далі. Surprise someone – здивувати когось. Далі історичні місця будуть в нас англійською historical sites. Historical sites – історичні місця. Ось дивіться, в нас є два слова historic і historical. Ось дивіться, historical ми застосовуємо з вами, згідно правилу, коли йдеться мова про місця, що мають історичне значення. Мають історичне значення historical sites. А якщо застосовуємо historic слово застосовуємо, коли описуємо щось дуже важливе в історії. Наприклад, якийсь історичний бій. Historic battle. Historic battle under жовті води. Historic battle under yellow waters. Якщо дослівний переклад. Ну, назву ось так місць ми не перекладаємо. Тому так і скажемо. The battle of жовті води in 1648, let's say, was indeed a historic moment. Тобто історична подія важлива для історії була. А historical – це просто місця, наприклад, в даному випадку historical sites, що мають історичне значення. А historic – це прямо з такою величною, щось дуже важливе для історії. Historical і historic. Добре. Після того, як ми в цьому з вами розібралися, різниця між historic і historical, давайте з вами перекладемо ось такий діалог. Вони досліджували різні визначні пам'ятки та містечка в провінції Альберта під час своєї автоподорожі, чи не так? Ось дивіться, друзі. Historical sites або також
Ось дивіться, історичні місця, historical sites. Ось визначні пам'ятки, це в нас просто landmarks. Різні це various, а не там different. Different тут в цьому контексті взагалі не підходить. І так, друзі, дивіться. They were doing something. They were exploring various landmarks and towns in Alberta province during their road trip. They were, принцип батарейки, якщо тут був плюс, то тут питання вже. Were, тому що тут було were з they. Were not they. Weren't they. І відповідь, друзі. Насправді, actually, це у нас слово actually, або можна сказати frankly speaking, правда кажучи. They told me that they were visiting national parks instead of historical sites. Дивіться, друзі, тут якщо бути на 100% граматично вірними, то бачите, так як в нас це навіть і reported speech, то нам з вами краще сказати тут у часі past perfect continuous, який ми ще не вчили. Тому що, бачите, якщо вони нам відповіли, ось те, що вони відповіли, самі від себе кажуть, від своїх вуст. We were visiting national parks instead of historical sites. We weren't visiting any historical sites. І вони вже сказали від себе це у часі past continuous. Тому, якщо бути повністю граматично вірними у формальному плані, то нам тоді треба зробити ще шаг назад і сказати це Actually, they told me that they had not been visiting national parks. Тут, вибачаюсь, that they had been visiting, вибачаюсь, that they had been visiting national parks instead of historical sites. Але, ну, і ось так, в принципі, можна сказати. Прям сильно ролі це не грає. They were exploring various landmarks and towns in Alberta province during their road trip, weren't they? Actually, they told me that they were visiting national parks instead of historical sites. Тобто, те, що я думав 90% було вірним, що вони відвідували саме various landmarks and towns, а оказалося, що ні. Дивіться. Вони відвідували національні парки замість історичних місць. І ось дивіться, тут нас, ми, щоб не повторювати various landmarks and towns, ми замінили це на historical sites. Тому що landmarks і towns, тобто це теж містечка, визначні пам'ятки можна замінити синонімом historical sites, історичні місця. Ось, щоб ви не плутали. А вони саме не це не роздивлялися, досліджували на їхній подорожі, а саме природу, національні парки, national parks. They were visiting national parks. Добре, друзі. Йдемо з вами далі. 5. Дивіться. Сара згадала або пригадала, що вона розглядала записатися на курс, щоб подолати свій страх публічних виступів, коли ми зустрілися з нею вчора. Чи не так? Чи не так? Sarah mentioned. Дивіться, ось, наприклад, вона сама каже By the way, I'm considering enrolling in a course to overcome my fear of public speaking.
А ось вже тут ми одразу робимо reported speech, тобто через інші вуста перекладаємо те, що казала Сара. Reported speech, тому з вами кажемо вже в past continuous, не is considering, а was considering. Sarah mentioned that she was considering enrolling, double L, was considering enrolling in a course to or in order to overcome her fear of public speaking when we met her yesterday. When we met her yesterday. Коли ми зустрілися, наприклад, з тобою, з нею, з тобою зустрілися з нею вчора. І, друзі, дивіться, в нас question tag, чи не так? Який тут question tag поставити? Тут вже речення таке a bit complicated. Ось, і який нам поставити question tag, друзі? Дивіться. Тут саме question tag на те, що вона розглядала. She was considering. Wasn't she considering enrolling in a course to overcome her fear? Або, друзі, якщо хочемо, можемо доєднати question tag до Sarah mentioned. Or I'm misleading something. She maybe she didn't mention it at all, that she was considering enrolling in a course to overcome her fear. Тоді, якщо ось саме про те, що чи вона це пригадувала, чи ні, якщо це хочемо уточнити, то тоді, як ви бачите, Sarah mentioned це в нас past simple, Sarah mentioned. Тому і питання буде в нас вже didn't she? Sarah mentioned something, didn't she? А якщо саме question tag до she was considering, то wasn't she, бо тут вже в нас past continuous. Тобто, в залежності також ось таких scrambled complicated sentences, на що ви хочете саме наголосити увагу, question tag поставити, уточнити, що ви бажаєте, то дивіться також, щоб в нас був alignment with grammatical structures. Якщо Sarah mentioned, то тут у нас past simple, то і відповідь буде вже didn't she. Якщо ось тут was considering, і ми хочемо це уточнити, was she considering it or not, то тоді теж відповідь question tag в нас друга частина wasn't she. Добре? І дивіться відповідь. Yes або yes, she was. She was considering it. Вона сказала, і ось теж, дивіться, це у нас теж reported speech. Вона сказала, що вона хоче вдосконалити. Бо вона сама, ось тоді на зустрічі нам казала, ось так, наприклад, I want to improve my communication skills for my job. It will be beneficial for my job. І вже в reported speech ось так кажемо. She said, або можемо додати там she mentioned, she claimed, announce не підходить, наприклад, she shared, можна that she wanted to improve her communication skills for her job. It would be beneficial for her job. Maybe she would get a pay raise if she were an expert at communicating with other employees, if she's, for instance, an HR manager, or with customers, if she's a salesperson, sales manager, responsible for overseeing, for instance, the sales department. Добре, друзі. Ось такий діалог. Йдемо з вами далі.
Шосте. Джейк гортав соціальні мережі замість того, щоб працювати над проєктом з біології, щоб здати його до терміну здачі, до дедлайну. Чи не так? Дивіться. Спочатку першу частину question в реченні з question tag ми пишемо, ще раз наголошую на це, у стверджувальній формі affirmative structure of a sentence. Джек просто гортав. Тобто він щось робив у минулому в процесі, на проміжку якогось часу. Джейк was scrolling social media або through social media instead of working on the biology project. Для того, щоб, або просто щоб, in order to or just to, hand it in. Здати, фразове дієслово hand something in. Hand. І щоб project не повторювати слово ще раз, noun, то заміняємо його займенником it. Was scrolling through social media instead of working on the biology project to hand it in before the deadline прийде. Before the deadline comes. Before the deadline comes. Wasn't he? Or maybe I'm mistaken. Maybe he wasn't scrolling through social media and he actually was actively working on the project to hand it in before the deadline comes. Добре, друзі. Йдемо з вами далі. І можете, наприклад, ось надати якусь свою відповідь на це питання, на це речення з question tag. Було б дуже цікаво дізнатися, яку відповідь, what response ви придумали. Далі, друзі, йдемо з вами дієслово negotiate. Negotiate. Домовлятися або вести переговори. І також є в нас noun negotiating. Домовлятися. Теж вести переговори. Negotiating. І так. Ось, наприклад, таке сьоме речення вже доволі невеличеньке. Тато, ти намагався домовитися про ціну лізингу, чи не так? Тобто, вести переговори, negotiate. Часто ось в таких реченнях мається на увазі negotiate в плані, наприклад, знизити ціну або якийсь отримати benefit from the deal, profit from the deal. Як я вже сказав, знизити ціну чи якісь умови договору, контракту змінити і тому подібне. І цього ми якраз ведемо переговори. Ми не одразу, we not just agree on the deal and sign it, but we try to negotiate it to get the best from the deal. І так, друзі, дивіться. Ну, звісно, в нас, ось так, якщо кажучи, то найкращий спосіб ведення переговорів negotiating, having negotiation, це negotiations. Це в нас, коли в нас виграють дві сторони, котрі заключають договір. Тобто найкраще principled, друзі, principled negotiations. Це якраз коли не тільки ми хочемо отримати плюс з якогось діла, з договіру, але й ми хочемо, щоб і ми отримали, і інша сторона, яка теж з нами заключає договір. So that two parties could profit from the deal, from a deal.
principled negotiations. Якраз ось дві сторони, коли кажемо про саме договор, то ми там ось дві сторони, це в нас буде parties, two parties, and singular party. Добре. Dad, you were doing something. You were trying to negotiate the price on the lease. Чи не так? Weren't you? Dad, you were trying to negotiate the price on the lease, weren't you? І також можна, друзі, наприклад, використати дієслово bargain, торгуватися. Це вже безпосередньо значить торгуватися. Yes, I was trying to bargain with the other party a bit, with the, probably I would assume, with the dealership from which they were trying to get a lease, to lease a car. Maybe it's Ford Explorer or Ford Focus. Maybe even it's Mercedes-Benz. Who knows? And yes, I was bargaining in order to lower the price on the lease from $300 a month to $250. Or we can say I was bargaining in order to lower the price on the lease to $250 a month instead of $300 a month. Добре, друзі. Або можете, наприклад, як я вам казав, тут також якийсь свій придумати свою відповідь. Добре, йдемо з вами далі, друзі. Також ми можемо з вами казати work faulty. Наприклад, my camera works faulty або acts faulty. My camera acts faulty. Можемо казати і так, і так. Давайте ось, наприклад, використаємо у 8-му діалозі саме act faulty вислів. І так, дивіться. Бред робив багато знімків приголомшливо красивої дикої природи на свою новісіньку brand new Sony A7 під час походу. Чи не так? Чи не так? Дивіться, друзі. Brad was doing something. Brad was taking a lot of pictures, a lot of photos of stunningly beautiful wild nature on his brand new Sony A7 during the hike. І question tag. Was taken. Past continuous. Принцип батарейки. Wasn't. І Brad – чоловіче ім'я, тобто he. Wasn't he. І, друзі, також хочу вам сказати, що ось іноді ви можете побачити brand new через дефіс, іноді окремо, як два різні слова, як два різні слова. То хочу, щоб ви знали одразу, що brand new через дефіс використовується, коли ми кажемо з вами як adjective, тобто ми, так би мовити, описуємо камеру. Brand new Sony A7. А ось, наприклад, якщо ми з вами кажемо this camera is brand new, наприклад. Sony A7 is a brand new camera. То тоді вже буде в нас окремо. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тобто там у нас noun і adjective. Ось в цьому різниця. Добре, друзі. І так. І в нас response це no, he wasn't. No, he wasn't. Або просто no.
his camera was acting faulty for no reason. He didn't know what the issue was. Тобто його камера несправно працювала без причини. For no reason. It was acting faulty for no reason. He didn't know what the issue was. Добре, друзі. І давайте з вами зараз зробимо останнє завдання на сьогодні. Але спочатку також фраза focus on something. Focus on something. Зосередитися, сфокусуватися на чомусь. Focus on something. І так. Ось таке, наприклад, речення. Ось такий діалог. Вона роздумувала заснувати свій власний стартап. Чи не так? She was considering doing something. Wasn't she? She was considering founding her own startup. Wasn't she? Або founding, або starting. Можемо і found, і start використати. We can use either found or start. І так, відповідь. Вона роздумувала деякий час. Можемо не повторювати англійською ще раз слово роздумувати, дієслово це, і просто сказати she was for some time. Або і сказати she was considering founding her own startup for some time. But then she decided to focus on doing something. Просування – це advancement. To focus on doing something, on advancing her career in her current job. Добре. Focus on something. She was considering founding her own startup, wasn't she? She was for some time, but then she decided to focus on advancing her her career in her current job. Добре, друзі. Дуже-дуже добре. Ось ми з вами і збудували усі речення, всі діалоги на цьому занятті. 134-му ми продовжуємо вчити past continuous, час в англійській мові. І якраз це ми з вами тренувалися будувати, перекладати речення, діалоги з question tag у цьому часі past continuous. Давайте тепер, згідно нашої з вами традиції, зробимо практику аудіювання, listening. Будь ласка, налаштуйтеся і давайте почнемо. They were discussing the company's new policies during the board meeting, weren't they? Behave. Boys, you were behaving well when Mom and I were out in the evening, weren't you? Yes, our neighbor Tom took great care of us. We were even playing board games together. Culinary skills? Surprise someone? She was cooking a delicious homemade meal for her family, wasn't she? Yes, she was. She wanted to surprise them, meaning members of her family, with her culinary skills. Historical sites, or singular historical site. They were exploring various landmarks and towns in Alberta province during their road trip, weren't they? Actually, they told me that they were visiting, or that more formally, that and grammatically correct would be that they had been visiting national parks instead of historical sites.
Sarah mentioned that she was considering enrolling in a course to overcome her fear of public speaking when we met her yesterday. Wasn't she? Wasn't she considering it? Yes, she was. She said she wanted to improve her communication skills for her job. Jake was scrolling through social media instead of working on the biology project to hand it in before the deadline comes. Wasn't he? Negotiation. Dad, you were trying to negotiate the price on the lease, weren't you? Bargain. Work faulty equals to act faulty. Brad was taking a lot of pictures of stunningly beautiful wild nature on his brand new Sony A7 during the hike. Wasn't he? No, actually he wasn't. His camera was acting faulty for no reason, despite the fact that it is relatively new. I mean, he just bought it a week ago. And it didn't work. It wasn't working for no reason. He didn't know what the issue was. Focus on something. She was considering founding her own startup, wasn't she? She was for some time, but then she decided to focus on advancing her career in her current job. Добре, друзі. Ось ми і закінчили з частиною listening. І тепер давайте ще раз наостанок роздивимося слова і фрази, які ми з вами вивчили за сьогоднішнє заняття. Focus on something – зосередитися, сфокусуватися на чомусь. Negotiate – домовлятися, вести переговори. Bargain – торгуватися, збивати ціну, наприклад. Bargain. Historical site – історичне місце. Culinary skills – кулінарні здібності. Surprise someone – здивувати когось. Work faulty equals to act faulty. And behave – дієслово behave – поводитися. А поведінка в нас, ми вже з вами вчили, похідне від дієслова behave – це behavior. Behavior – поведінка. Друзі, я дуже задоволений вашою працею на цьому занятті. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Будь ласка, ще раз перегляньте матеріал цього заняття. Ми з вами продовжимо вивчати час в англійській мові past continuous. Тому зустрінемося з вами на наступному 135-му уроці, де також, звісно ж, поговоримо ще про past continuous. Потім у нас буде ще, я думаю, одне-два заняття на вже контрольне, на усю практику знань, усі знання вивчені з теми часу past continuous. Тому, будь ласка, revise the information, the material that have built up since we started learning past continuous. Тому ще раз переглядайте матеріал, і якщо будете впевнені, що все зрозуміли до цього моменту, то можете вже переходити на наступне заняття, я вас там вже чекатиму. А наразі я вам бажаю всього найкращого, всім до зустрічі!